Зима 2023. Швидкі Черкаського обласного центру екстреної допомоги намотують кілометри шляхами нещодавно визволеної від росіян Херсонщини. Тутешні поля заміновані, а дороги розбиті вирвами від снарядів і важкою технікою. Без міцних і надійних машин медикам тут не було б що робити. Населений пункт, де ви проживаєте? Яка? Лисяча балка? А це вже глибокий тил – Черкаси. Цей вулик – диспетчерська обласного центру екстреної допомоги. Саме сюди надходять виклики від хворих. І звідси відправляють до них швидкі. Так само, як і біля фронту, завдання незмінне – рятувати людей. Віталій сідає у свій комфортний новенький «Мерседес». Таких машин в Україні всього дві. Їх цьогоріч передали медикам німецькі колеги. Цей бус створений винятково під потреби екстреної медицини. Тут є все для невідкладної допомоги і транспортування пацієнтів у тяжкому стані. Жартома Віталій називає свою швидку «космічним кораблем». Адже про такі машини медики можуть тільки мріяти. Це машина класу «С». Швидкі бувають класу А, класу Б і класу С. Класу С – це реанімації, одним словом. Так що от оснащення дуже багато залежить. Бувають, перевозимо таких хворих, котрих потрібно менше трясти, менше це. І все залежить от, м'якості машини і від начинки машини. Неблагодатне. Да. Оця їздила у Ватутіно, ота їздила в Тальному. Це теж машини швидкої допомоги. На них черкаські медики їздили на виклики ще рік тому. Автомобілі відносно не старі, кінця 90-х, початку 2000-х років. Але на них і живого місця немає, каже пан Володимир. Зараз обласний центр намагається списати цей транспорт. Возити на ньому пацієнтів просто небезпечно. От подивіться, як у цьому автомобілі можна було возити людей. Дивіться. Це ж все прямо на полу, тут стояли носилки брезентові. Воно вже кузова тут немає. Подивіться, отут воно все прогнило. Ось сюди, сюди направо. От дивіться, воно вже все підпадало. У мене пальці тут заходять. Зараз по всій Україні центри екстреної допомоги намагаються відійти від радянсько-російського спадку у вигляді УАЗів та газелей. За останні два роки гараж черкаських медиків поповнився на майже сотню сучасних машин. На цих кадрах медики черкаської екстренки транспортують зі шпиталю тяжкопоранених бійців. Величезний комфортабельний автобус – теж спеціалізована медична машина. Торік його подарували Україні іноземці. Він повністю укомплектований усім необхідним обладнанням. На ньому Дмитрові не раз доводилося проводити евакуацію пацієнтів. Тож він упевнено каже, такий транспорт і дійсно рятує. Якщо немає транспорту, немає апаратури, то можна сказати, медик без... як військовий без зброї, може надати тільки базову підтримку життя і більш нічого такого. Скільки життів уже врятували сучасні медичні автомобілі, порахувати важко, каже директор центру. Переоснащення української екстренки почалося ще до вторгнення. І на момент початку Великої війни медики мали надійний інструмент – новий спеціалізований транспорт. Якби вона не набрала тих масштабів, ми не були б готові зустрічати війну. У нас дуже великий прорив в екстренки України. Я не побоюсь сказати, що ми, напевне, зараз виходимо на дуже круті позиції навіть в світі, в тому числі по транспорту. Та машинам і людям ще потрібно пройти довгий воєнний шлях. Тому і автомобілі та їхні екіпажі працюють без свят та вихідних як на фронті, так і в тилу. Анна Каменєва, Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.